Нижньобистрівська загальноосвітня школа-інтернат заснована у 1959 році. Розмістили ж заклад у пристосованому приміщенні. У 1956 році ГЕС запустили, і будівельники виїхали, і пустували приміщення. Тоді на базі цих приміщень було відкрито школу-інтернат. Оцей корпус навчальний. Значить, тоді прийняли рішення, тут насадили другий поверх, який і до сьогоднішнього часу діє. Він тоді планувалося тимчасово, але із 1959 до 2016 до кінця він стоїть без внутрішньої реконструкції. Немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. Тож, так і тут. Другий поверх навчального корпусу досі діючий. Щоправда, перекриття між першим і другим поверхами необхідно замінити, та і сходи тут тареньки, потребують ремонту. Дах на школі дірявий, протікає. Стеля та стіни вкриті мокрими плямами. Тож, стан навчального корпусу бажає кращого. Вже десь років з 10, напевно, є проєктно-кошторисна документація нового будівництва, і навіть ми вже почали часткове будівництво народним методом, як тоді називали в 90-х роках минулого століття, але в зв'язку з браком коштів це і заморозилося. Зараз я б вже не ставив питання про нове будівництво навчального корпусу, а продовження його реконструкції, тому що за ці роки багато коштів вкладено в те, що він змінився. Загалом тут розміщено 9 класів. Опалюють приміщення кахельними трубками. Осучаснення потребує і надвірний туалет. Його вкрай необхідно замінити на внутрішні вбиральні. Зовсім поряд знаходяться адміністративно-господарський та спальний корпуси. Останній збудований у 1975 році. Він типовий, однак, лише за проектом і не розрахований на дітей. Те, що за свої майже 60 років заклад не бачив капітальних ремонтів, стверджувати тамтешні не можуть. Бо ремонт були, щоправда, за рахунок спонсорів, у тому числі і закордонних. За останні 5 років у нас відбулися 3 капітальні ремонти. У 2016 році, де ми замінили на навчальному корпусі всі вікна другого поверху і всі двері у всіх класних приміщеннях. Кошти спонсорські. Замінили водостічні труби на адміністративному корпусі. Крім того, поміняли у 3 класах учнівські меблі, тобто парти, стільці і тому подібне. Крім того, у 2013 році оновили на навчальному корпусі фасад, а у спальному замінили сантехніку. А передували цьому роботи у харчоблоці та їдальні. До речі, у 2011-му був збудований дитячий ігровий майданчик. Усе завдяки меценатам. Спальний корпус потребує капітального ремонту. До слова, у 2006-му у ньому вдалося реконструювати душову. Вбиральні тут внутрішні оновлення. Є кімната відпочинку та кімната, яку використовують під актовий зал. Не так давно відкрили у закладі тренажерний, адже тут за здоровий спосіб життя. Бігова доріжка, значить, теж під контролем вчителя, приходять, включає, і діти тренуються, тобто розвивають усі види м'язів і на відживних оцих підставках, і для ніг м'язи, і велосипед. Власне, наразі тут навчається та виховується 156 дітей. Це в основному діти Хуського району. Позаяк школа-інтернат знаходиться у комунальній власності Хуської районної ради, і засновником є Хуська районна державна адміністрація. Частина дітей Міжгірського району, частина дітей міста Хусти як територіальної одиниці, і двоє дітей маємо із Тячівського району. Такий склад дітей у нас у школі на цей рік. В основному це діти із багатодітних та малозабезпечених сімей, а також ті, які відносяться до групи ризику. Є частина й неблагополучних родин та дітей вулиці. До прикладу, Евеліна з Хуста навчається у 2 класі. Дівчинка із багатодітної родини і наразі сидить із сестричкою за однією партою. Хоч у дівчаток і є різниця у віці. У мене є мама, тато і 2 сестрички. І тут ще 2 брати і сестра. Тут подобається, що нас тут годують, гарно одягають, нам тут добре. В цій школі в Евеліна є ще 2 брати. Старший 14-річний Роман навчається у 8 класі. У нас багатодітна сім'я, батько на заробітках, мама з дітьми, у мене ще 2 сестри вдома. Маленький? Так. Угу. Чи подобаються тобі умови перебування у школі? Так, навчатися тут добре, вчителі добрі, стараються нас навчити многому.
Роман мріє вчитися і далі. Хоче вступити у професійний ліцей і здобути професію автомеханіка. Адже найбільше полюбляє автівки і їхню швидкість. Проте попереду у хлопця ще один навчальний рік в інтернаті. Його однокласниця Людмила родом з Ізахуського району. Має обох батьків, брата і сестру. В школі мені подобається. Тут гарно годують, тепло. Навчання тут іде за програмою, як у звичайних школах. Виховний процес дуже багатогранний, кажуть вихователі. Ми цього року робимо акцент на національно-патріотичному вихованні, тому що складна ситуація в державі, як бачимо. У закладі 42 працівників. Це і вихователі, і вчителі. Харчування тут чотирьохразове. 47, десь 150 гривень на день. 156 діточок харчується. На обід у дітей і перше, і друге. Меню різноманітне. Дотримуються кухарі і технології приготування їжі. А також відповідно до вимог зберігають продукти. Загалом дітям подобається, як їх годують, адже у більшості із них вдома немає такого різноманіття страв. Тут дуже смачно готують нас на 4 рази на день: сніданок, полуднік, обід і вечеря. На обід дають перше і второе. На второе може бути картошка, риба. На вечерю теж такої гречка, хліб, і овочі, фрукти також дають. Мені найбільше подобається картошка жаркою. У цілому дітям незалежно від віку подобається у школі-інтернаті, що у Нижньому Бистрому, адже для багатьох це справжня домівка.